Чернігівському театрі виступили артисти української естради безкоштовно. Благодійний виступ жіночого концертного батальйону присвятили учасникам АТО, членам їх сімей та родинам загиблих військовослужбовців. Півтора року відомі люди займаються тим, що дарують частинку добра через свої пісні тим, хто бачив війну. Марічка Падалко згадує перший візит до Чернігова рік тому. Каже, тоді атмосфера була дещо напружена. Рік тому у нас був дуже важкий концерт. Емоційно. Я сподіваюся, що це буде легше, тому що він відбувався буквально за кілька тижнів після того, як хлопці вийшли з Дебальцево. І атмосфера в залі була дуже важка, бо в кожному місті, коли концерт починається, хлопці, які ще не повернулися з війни поранені, вони напружені. Але до середини концерту настрій якось покращується, хлопці починають усміхатися. А от минулий рік в Чернігові я дуже запам'ятала, що це був найбільш напружений концерт, ми вже потім до них підійшли. Питали хлопці, що щось не так, чи вам щось не сподобалося. Вони кажуть, ні, нам просто так важко після Дебальцева, що ми досі не можемо розслабитись. До жіночого батальйону входять ті співачки, яким важливо не так заробити кошти на приватних комерційних концертах, як все ж підтримати наших захисників. Тому, можливо, їх імена не так відомі широкому загалу, але артисти не скаржаться на долю. В моєму житті приватних концертів, ну, може, відсотків 5, ну, 10 – це щось таке, ну, на Новий рік. Є, звичайно. Але мене не цікавить, ну, в тому розумінні, якому я раніше жадала, бажала, щоб там запросили. Ні, тепер я незалежна. Слава та успіх – справа другорядна. Зараз потрібно думати не про це. І вони вірять, що такі концерти мають магічну силу зцілення і дають віру в краще майбутнє. Ми артисти, і ми повинні розвлікати. Коли ти виходиш на сцену, поєш, хочеться не грузить, да, еще больше ребята, поднять их дух, как-то завести, развлечь, спеть песня о любви. И вот это вот сложно переключиться, потому что ты смотришь, ты сталкиваешься с реальностью, которая от нас далеко, мы в Киеве, мы этого не видим. І хочеться дати іменно позитив. Жіноче серце, воно дуже глибоке і дуже сильне. А коли їх стільки, у нас тут всі жінки-артисти, то я думаю, що ми так скомпонуємося енергетично і надішлемо найтакого найсвітлішого, щоб в них все було добре, щоб якомога швидше у нас всіх все закінчилось погано. Надія Старцева – волонтер, яка об'єднала жінок. Зауважує, за цей час вони стали рідними. Каже, на початку дехто відразу погоджувався взяти участь у проєкті, але не всі. Дуже-дуже мало таких дівчат було, але не так вони, як їх піар-менеджери. Я не буду казати, хто це, такі є. Так, які просто не підтримують нашу армію. Бійці в свою чергу подякували за візит, кажуть, для них це необхідність. Чесно говоря, приємно, щоб вони були ще чаще, то, по крайній мірі, коли к нам приїжджали туди, в Часов Яр, було приємно хоча б немного відійти і відпочити морально від того, що у нас відбувається. Окремим бійцям цей день голова облдержадміністрації Валерій Куліч вручив нагрудні знаки та квіти, а також зауважив, що влада робить і робитиме все, аби допомога учасникам АТО була відчутною. Якщо ви пам'ятаєте, то минулої сесії обласної ради ми затвердили програму допомоги Збройним силам України в розмірі 2 мільйона 400 тисяч на цей рік. Це ті кошти, які ми будемо направляти на прохання військових, вивчати їхні потреби і допомагати, тому що ви знаєте, що у нас оперативне командування «Північ» розміщується. Дуже велика робота потребує по фактично з нуля розмістити ці військові частини. І посилюється і прикордонна служба, і інші установи і служби державні. Тому відповідна робота проводиться. Тихо, тихо,